Над новою колекцією та її шоу-показом зараз працює у Будапешті випускник Грицівського художнього училища та Хмельницького національного університету дизайнер Володимир Сідлецький. Я вже ретельно готуюсь до нього, та поки що не розкриватиму деталей наступного шоу. А натомість розповім трохи про благодійний проєкт, над яким я паралельно працюю. Це екологічний одяг для котів та собак, з продажу якого частина грошей буде направлятись на допомогу тваринам. У доробку Володимира – десяток колекцій. Це і дитячий, і жіночий одяг. Та найбільше все-таки у мене чоловічих колекцій. Саме чоловічий одяг представлений і у моїй крайній колекції «Power of Love» – «Сила любові», яку на початку липня я представив на Berlin Fashion Week. Цією колекцією я хотів привернути увагу до проблем знищення довкілля, створюючи сучасні бомбери, куртки, пальта, світшоти та інші предмети гардеробу. Їх дизайнер оздобив елементами і зображеннями рідкісних тварин. Поряд з однотонними я використовував тканину в смужку, клітинку, що символізує неволю, яку люди запроторюють тварин для власної втіхи. Екологічна складова присутня у всіх колекціях Володимира Сідлецького. Каже, це філософія його життя. Я не використовую у роботах шкіру та хутро, натомість обираю натуральні екологічні тканини, тканини з перероблених матеріалів. Також викуповую тканини зі складів інших брендів, які вони з тих чи інших причин їх не використали. У майбутньому їх би просто викинули або спалили. Дилема, ким бути, ніколи не виникала у Володимира. Каже, він з 5 років впевнено тримав голку у руках. Моя бабуся була кравчиною і змалечку прищепила мені любов до шиття та навчила основам. Сам я із Одещини. Там прожив до повноліття, але коли почав обирати заклад навчання, вступив до Грицівського художнього училища. Саме там він навчився виготовляти одяг від А до Я, каже дизайнер. Потім вступив до Хмельницького національного університету, де здобув ступінь магістра з художнього моделювання та конструювання одягу. З першої моєї перемоги на барвах Поділля я успішно виступав на різних дизайнерських конкурсах. Саме в Хмельницькому відкрив своє перше ательє. За словами дизайнера, він прожив у Хмельницькому 10 років. У 2018-му я вперше отримав пропозицію з-за кордону. Пропрацював там близько півроку. І так воно і закрутилось. І вже у 2021 році я зібрав усі речі і техніку та переїхав у Будапешт. І вже за декілька місяців відкрив тут ательє. Володимир Сідлецький 3-й рік живе та працює в Угорщині. І каже, продовжує донатити на підтримку України. Наталія Сідова, Суспільне новини.